Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. Тренерка з Дніпра працює зараз у Німеччині, в українському центрі з дітьми, які поїхали туди і вже там залишаються від війни, багатьом з яких нікуди діватись, і вони не знають, чи повернуться додому. Сьогодні у нашій студії Анна Калашнікова, голова обласного осередку з тхеквондо і волонтерка. Анечка, дуже дякуємо і раді, що ви сьогодні прийшли до нашої студії. Ми будемо говорити про той центр і про ту вашу роботу, якою ви займаєтеся. Тобто є чому повчитися у німців, так, і себе показати. І є чому побачити німцям, тому що ви приїхали з величезним досвідом, так? Але ж ви поїхали до Німеччини і там і залишаєтеся, так? Це які умови, на яких умовах ви там перебуваєте зараз? Доброго дня, дякую, що запросили. Сьогодні я в якості волонтера. Взагалі-то ми зустрічаємось і ми розповідаємо про наші досягнення Дніпропетровської області. Та наразі я хочу розказати про дітей, які виїхали і вимушені знаходитись у різних країнах Європи. Ми працюємо зараз з дітьми у Німеччині. Це діти з України, діти з усіх міст України, не тільки де йдуть активні бої, скажімо так, і багато дітей, які вже знають, їм батьки повідомили, і вони живуть нове життя, які не повернуться до України. Що було цікаво та незвично, особисто для мене, багато дітей, які спілкувалися іншою мовою, тримають зараз активну позицію в спілкуванні лише українською мовою. Багато про себе кажуть вчителі, тренери, викладачі будь-яких напрямків, які вже багато живуть у Європі. З різних обставин вони туди переїхали, але зараз багато хто хоче допомагати, працювати та розвивати молоде покоління спортсменів, дітей, школярів. І на яких умовах ми працюємо? На таких же, як і в Україні. Ти повинен робити свою роботу, скажімо так. Діти роблять свою роботу. І життя продовжується. Ось так. Ань, пригощайтесь, будь ласка, соком. Дякую. Будемо продовжувати фреш пити наш. Будемо продовжувати нашу розмову. Я хотіла сказати про те, що діти, які опинились там, вони справді з різних куточків України, і, мабуть, важко було їм адаптуватися. Чи проводили ви таку роботу з адаптації дітей? Адже це справді у вас один такий цільний осередок, а дітям довелося пережити, переїхати, так, і бути в інших осередках. Тобто вони, можливо, не знали, як себе поводити, не знали, що робити. І для цього, мабуть, потрібні такі педагоги, волонтери, які знають, що потрібно дітям. І, звичайно ж, спортсмени. Я не брала на себе таку відповідальність. Я психолог, скажімо так, у вузький напрямок в мене по спорту. Мотивація. Діти приїхали з різними емоційними, батьки з різним емоційним станом були. І я не можу дітям пообіцяти, що все буде гаразд, або ви повернетесь додому. Вони відповідають мені інше, вони багато вже що пережили, знають. Особисто я не беру на себе цю, але є такі люди, які хочуть допомогти, і щоб було здорове покоління, здорове майбутнє. Що залежить від мене, це я можу запропонувати займатися спортом, займатися тхеквондом і запропонувати дітям проявити себе та зі своєї сторони показати перемогу. Яка перемога може бути від дітей? Їхня особиста. Їхня особиста. Це перемога на змаганнях. Це ходити на тренування, це мати бажання поїхати, адже це дуже важко перебороти себе. І
мати бажання стати кращим, стати першим та прокричати на всю Європу або на весь світ, що ми з України. І в нас така позиція, що я треную дітей з України і дітей з Німеччини. І діти виїжджають на змагання. Діти з Німеччини виїжджають під своїм прапором. Це нормально, це правильно. А діти, які проживали в Україні, тимчасово в Німеччині, вони виключно виїжджають під прапором своєї держави, під прапором України і перемагають. Ань, а ми насправді багато історій чули про те, як, наприклад, у чеських школах є булінг дітей з України, коли діти не можуть знайти спільної мови, адже менталітет зовсім різний. І не тільки з менталітетом це пов'язано, а ще і з різними політичною ситуацією, з багатьма питаннями, проблемами, які існують у школі і можуть продовжувати своє існування і у таких осередках. Як з цим питанням? От ви кажете, ви тренуєте як німецьких, так і українських дітей. Чи між ними відчувається якась різниця? І чи не ставляться вони зверхньо, наприклад, до українських дітей? Чи от знаєте, що там взагалі? Я розумію цю позицію, от як кажуть, мені було складно в цій державі, в цій країні залишитись. Чому? Там свої якісь там чи їжа, чи напої, чи погода, ну будь-що. Я особисто дуже багато років, 20 років, я виїжджаю на змагання у відпустку, підвищення кваліфікації, обмін досвідом. І ну, якщо ти не зможеш пристосуватись, скажімо так, сам для себе, ну це як змінити не тільки державу, там переїхати на сусідню вулицю, да, нові люди, то якщо тебе ображали в одній країні, мені здається, буде важко і в іншій. Розумієте? Тобто треба перебороти себе, перелаштувати себе особисто. Якщо ти виїжджаєш як жертва, от тебе образили, до тебе так і будуть ставитись. Ви розумієте, в Німеччині дуже багато різних національностей. Дуже багато. Ну, я як виходиш на вулицю і дивишся, і Німеччина, вона відкрита для всіх. І вибачайте, якщо приїхали з однієї країни, то ти повинен це розуміти, що буде інша країна. Самі німці вже не знають, під що підлаштовуватись. І в мене така позиція, що ти повинен прославляти, ти повинен про себе казати, як і в Україні. Ти найкращий. Ви розумієте, я виховувала дітей в Україні, що я їм казала? Тобі потрібна перемога. Тому що ти хто? Та ти найкращий. Ти виїжджаєш на міжнародні змагання. Ти хто? Ти з України. Ти найкращий. І я так розмовляю з дітьми. І якщо діти, так, я бачила, ми не будемо говорити, що цього не буває, але хто ображає? Діти, які ображені самі. Погодьтесь, діти, які багато років переїхали, їх сім'ї, батьки, припустимо, з країни, з Росії, ну вони ображені. І вони всього бояться. Вони ще тебе не бачили, але вони будуть казати, що це погано. Розумієте? І потрібно розмовляти і з батьками, і з дітьми. І ну, мені важко займати цю позицію, коли ображають дитину. Тебе ображають? Добре. Докажи якимись вчинками. Малюй, співай. Танцюй, приймай участь у змаганнях. Ну, життя продовжиться, треба це якось вирішувати. Ань, ви от багато років знаходились в Дніпрі і постійно виховували своїх
підопічних, так, які займали кращі місця, і ми бачили, скільки нагород ви приносили і до студії. Я просто знаю, що ваші діти і справді найкращі завжди. Як зараз ситуація в Німеччині? Чи ви також перші позиції тримаєте і там? Ми тримаємо перші позиції не лише завдяки моїй роботі. В нас залишились і проживають зараз в Дніпрі дуже класні тренери. Тренери в Україні. Україну знають, її поважають, побоюються, коли приїжджає команда на змагання. Зараз трошки діти підросли. Вони вже тренуються в збірних командах, скажімо так. І так, ми зустрічаємось. Ми зустрічаємося на міжнародних змаганнях. Я приїжджаю з Німеччини, діти приїжджають з України, приїжджають мої колеги з України. І ми спілкуємось. І це якось дивно трошки, адже ми хотіли виїжджати. Ми все для цього робили, щоб на міжнародній арені нас знали. Зараз нас знають. Ань, а справді от в Німеччині кажуть, дуже важко адаптуватися. І часто так буває, що не просто самій людині, просто коли вона приїжджає, в неї немає ніяких здобутків, просто приїхати до іншої країни, приїхати до Німеччини, облаштуватися і там жити за їхніми законами, так? Дуже багато різних папірців потрібно постійно відписувати і таке все інше. З приводу цього, от як ви адаптувалися і чи не сприймають німці українців за другий сорт? Ні. Справді? Ось одразу ні. Німці, от я спілкуюсь, ми вивчаємо німецьку мову. Я працюю. Ви знаєте, ми коли заповнюємо анкети, і ти повинен про себе сказати, яку професію ти маєш, то вони настільки дивуються, що кожен пише, кожен другий пише вища освіта. Вони настільки здивовані, як вони питають, цікаво, скільки класів ви маєте школи? І ми пишемо, от, наприклад, я маю дві вищі освіти, так? Я без задньої думки і пишу, дві вищі освіти. А вони задають мені питання, а скільки класів школи ви маєте? Я говорю, я маю дві вищі освіти. І вони дуже поважають. Приїхали дуже висококваліфіковані спеціалісти. Так, ми не знаємо мови, але все робиться для того, щоб німцям, так, їм та іншим державам, країнам, їм цікаво спілкуватися з нашими спеціалістами. І те, що ми казали про обмін досвідом, не тільки ми беремо їх досвід, а вони спілкуються з нами і багато чому навчаються. Про вас написали статтю в газеті і вже звернули увагу на таку діяльність українського центру і на ваші здобутки, на те, що ви завжди попереду. Що то за стаття була, хто написав і взагалі як вони вирішили це зробити, як вони подали це в ЗМІ? Так, за цей рік ми вже друкувалися два рази в різних регіонах, в різних газетах. Звернули увагу, тому що розвивають спорт, розвивають навчання дітей, скажімо так, і звертаються, чим ми можемо вам допомогти. Наприклад, у вас спортивна секція, що вам потрібно? Я відповідаю, що ми готуємося поїхати на змагання, вони питають, а які у вас змагання? Там між школами, між там вулицями, клубами. А які, що то за змагання? Я говорю, та це чемпіонат Німеччини. І директор школи, вони не уявляють, що це за людина така, тренер, яка приїхала і каже, ви знаєте, допоможіть там зорієнтуватися з дорогою, як найшвидше доїхати, або а куди вам треба? Говорю, та до центру, там центр Німеччини, припустимо. Та що там, я кажу, та змагання, чемпіонат Німеччини. І це був шок у людей.
давайте про неї напишемо. Ну, і хотіли написати, що є такий тренер, викладач, який хоче поїхати. Та, хоче поїхати та, з Німеччини? Ні, хоче поїхати на змагання, до чемпіонату Німеччини. Ще ми їздили на чемпіонат Нідерландів. Та поки ми зустрілись, ми вже повернулись. Ну, це був там, було два тижні. І я кажу, о, та це що там писати? Ми хотіли. Та ми вже повернулись. І кажу, от наші медалі, от... Ми маємо здобутки перші місяці. Ну, так і написали. Написали, що ви найкращі, так, ми найкращі, ну, що повернулись. Ось, з приводу мови, адже потрібно, мабуть, досконало знати німецьку, аби спілкуватися так само з тими ж вчителями, запитувати, як доїхати і все інше. Чи з цим є у вас проблема? І чи потрібно здавати постійно на рівень підвищий? Іспити потрібно навчатись. Ну, ми жили в Україні, і ми постійно вивчали іноземні мови. Але коли ти життя, то вони трошки по спілкуванню інше. І проблеми в тебе, і організаційні питання. І так, ми здаємо іспит. Так, я погано знаю німецьку мову, але це мене не зупиняє. Я можу показати на пальцях. Ну, я виїжджаю з дітьми. Чи я можу щось не зробити, чи щось не знайти, якщо... На мені така відповідальність. Мало того, що є діти, вони хочуть їсти, пити, відпочивати. Ми ще хочемо перші місця. Ань, знаєте, насправді такий ваш приклад – це великий приклад мужньої українки, яка змогла побороти усе, що сталося зараз на вашому шляху, так, і вийти на зовсім інший рівень вже в іншій країні. Тобто ви ще покажете себе, я впевнена, і там. Це 100%. Вже зробили це, буде ще краще. З приводу міжнародних змагань, от багато зараз є таких суперечок, адже українці будуть змагатися із країною-агресором. Тобто виходить, що ми можемо поїхати туди, але як тоді бути взагалі з цим питанням? Тобто таке воно дуже політичне зараз, і воно стоїть наразі досить гостро. Наостанок, будь ласка, що ви вирішили і як ви будете їхати цього року? Я хочу сказати, я дуже вдячна нашому керівництву Всеукраїнському союзу тхе-кван-до, які займають, ці люди займають вже багато років позицію ніякої країни-агресора. Про це кажуть, про це пишуть. Наше керівництво ставить дуже жорсткі умови перебування нашої команди. Тому з сторони нашої команди і нашого керівництва немає ніякої змоги для зустрічі в нашому виді спорту. Я дуже вдячна, що це вже остаточно. Це остаточно, постійно за цей час, ще вже майже два роки, діти виїжджають, виїжджають тренери, і керівництво зробило все, щоб всі себе відчували дуже спокійно і робили свою справу. Ми дуже вдячні. Ань, ну наостанок тепер, будь ласка, ті побажання, поради, поки ви тут в Україні, вже скоро повертатися назад до Німеччини, так? Тим тренерам, які тут залишаються і які, можливо, ще приєднаються до вас або поїдуть з Німеччини сюди назад додому вже в Україні. Я хочу сказати, що я ще тренерам і батькам хочу сказати, що розвивайте своїх дітей, нехай займаються спортом, музикою, малюванням. Це вивчають іноземні мови, це назавжди пригодиться, це колосальний досвід. Довіряйте своїх дітей класним тренерам, а тренери, не хвилюйтесь, піднімайтесь на крок. Да, так, ви не знаєте мови, може ви хвилюєтесь, виїжджайте і кажіть, кричіть, що Україна найкраща, вас будуть зустрічати і... Тільки перемога.
Ось на таких Дякую. Словах ми завершуємо. Анна Калашнікова була сьогодні в нашій студії, голова обласного осередку з тхеквондо і ще й волонтерка. Зараз і в Німеччині, і зараз приїхала до нас сюди додому. Я сподіваюся, Аня, що все буде вдало, що все буде добре, і ми врешті-решт будемо постійно зустрічатися вже так, як вам буде і зручно звикли. І комфортно. Як ми звикли. Так. Але ж з перемогою завжди скрізь. Дуже дякую. Дякуємо вам, а ми зустрінемося за декілька хвилин.